З початком навчального року маленьким тернополянам нагадали, як правильно поводитись на дорозі. Аби застерегти та попередити малечу від небезпеки, працівники ДАІ проводять місячник безпеки «Увага, діти на дорозі». В рамках всеукраїнського профілактичного заходу учням молодших класів показали повчальну виставу, щоб ще раз нагадати, дотримання правил дорожнього руху – це запорука життя. Постійно по всіх школах міста Тернополя і Тернопільської області проводяться заходи, націлені на безпеку дорожнього руху серед дітей. Проводяться різноманітні програми, бесіди, профілактичні бесіди, уроки дозвілля. Значить, у кожній школі розташований куточок такий безпеки дорожнього руху. Для школяриків показали виставу, де мультяшні герої пояснювали важливість світлофора для пішоходів та водіїв. Маленькі учасники дорожнього руху, попри свій юний вік, уже знають, як потрібно поводитись на дорозі і переконані, якщо правил не дотримуватись, то можна потрапити в аварію. То не можна на червоне світло переходити дорогу. І ще, що коли нема світлофора, треба дивитися, чи машини є. Чи нема, тоді вже переходити. Якщо там трикутник, а там людина по зебрі ходить, це перехід для людей. Про те, як правильно поводитись на дорозі дітям, повинні розповідати й батьки. Інспектори ДАІ в рамках операції «Увага, діти на дорозі» перевірятимуть наявність дорожніх знаків та розмітки поблизу навчальних закладів міста.